Доброго дня. Як, на вашу думку, потрібно розділяти на групи електроспоживачів в двоповерховому будинку електрощит по поверхах, роздільне чи по приміщеннях? Приблизно має бути близько 42 автоматів. Хлопці, я не електрик, тому ви мене вибачте. Ось це треба з замовником вирішувати. Чому замовником? Тому що насправді дивиться. Життя воно таке, що іноді хочеться щось змінити. І виходить так. Якщо ви на етапі електрики будете економити провід, кабель, тобто робити, наприклад, електрощитки на кожному поверхі, це дозволяє зекономити дуже багато кабелю, ось, то в такому випадку ви себе трошки будете ограничувати в тому плані, що якщо щось потрібно змінити і це зв'язано з виходом на перший поверх, то це буде зробити складніше. Сучасна електрика – це не просто два кабелі. Я просто приведу вам приклад свого будинку. Да? В мене, хлопці, три алгоритми праці моєї електрики, тобто всіх розеток і мого освітлення. Ви навіть не помічаєте, але декілька разів, коли я вів вебінар, в нас вимикали світло і вимикали його на півдня, там на 6 годин. І ви цього навіть не помічали. Я проводив вебінар. Один із режимів експлуатації електрики – це праця від акумулятора з інвертором. Це дуже маленька потужність, тому виходить так, коли пропадає світло, спрацьовує автоматика, в мене вмикається акумулятор з інвертором і підключаються певні тільки розетки, тільки декілька розеток. Тобто, щоб у бабушки працював телевізор, бо вона без нього не може, одна розетка для того, щоб підживлювати телефон, якщо він розряджився, і в мене працюють мій і Галін комп'ютер, і теж от, і освітлення. Все. Коли вимикається світло, в мене два акумулятори, мені досить вистачає десь так на 6-7 годин праці. Спрацювала автоматика, і я працюю. Все. Другий режим. Це коли світло вимикається більше, ніж на 6 годин. Таке теж буває. Наприклад, дуже сильний вітер, ураган там, і падає дерева рвуть ці провода магістральні, чи молнія в трансформатор, чи ще щось. І буває, світла нема, або ремонтна робота якісь, тому що із-за цієї війни теж таке буває, перемикання якесь. І коли не дуже довго, то мені потрібно вмикати генератор. Генератор в мене більш потужний, тому в мене більше розеток, плюс ще одна конфорка електроплітки я можу вмикати, коли працює генератор, тому що в мене плитка електрична, і щоб я мог підігріти собі обід, вечерю зробити, я можу вмикати одну конфорку на електричній плитці. Це другий режим експлуатації. І третій режим експлуатації – це звичайний режим. Це коли все працює, всі розетки працюють, всі холодильники працюють і так далі, і тому подібне. І от виходить так, що коли ми проєктуємо, ми бачимо один алгоритм праці. Потім, коли ми робимо, ми щось собі наміркували, або хтось щось інше підсказав, ми вирішили щось додати там і так далі, тому подібне. І ось чому мій приклад. В мене я все прорахував, я вказав електрикам кожну розетку, під які алгоритми вона повинна працювати. І ітог. Мені зробили електрику. Але електрики мені вирішили зекономити 2 метри погонних кабелю. І підключили розетки, котрі повинні були працювати від акумулятора. Вони кинули ці розетки силові, звичайні, ті ж підсадили на це і підключили там електрочайник мені, там ще щось підключили. Тобто, коли в мене пропадає світло, в мене працює те, що не повинно працювати. І переробити я це більше не можу, тому що кабеля нема. І ось я їх вспоминаю не злим тихим словом, тому що коли я виявив цю помилку, сказав їм перекомунікувати ці розетки, виявилось, що від декількох груп розеток кабелю нема.
І інші розетки сходяться в мене в щиток. Тобто в щитку можна перекомутувати під будь-який алгоритм. Хочу на генератор, перехотів на акумулятор чи навпаки, і так далі. А коли зекономили кабеля, руки зв'язані. Ви не можете більше перекомутувати. Тому відповідь на ваше питання таке: якщо система проста, йдіть по путі економії кабелю. Тоді можна ставити щитки на кожний поверх, зекономити кабель і не заморачуватися. Але коли у вас система, котра повинна працювати в декількох варіантах алгоритмів, котрі можуть змінюватися, тому що змінюються обставини, ідеї інші приходять в голову, і таке буває, то краще все ж таки від кожної групи розеток, а в мене є групи розеток, де по два кабелі підходить, тому що система від акумулятора і звичайно підходить. Ну, в одному блоці є розетки на UPC, котрі, і звичайні розетки в одному блоці. Тому по два кабеля. То краще не економити. В такому випадку краще протягти все ж таки ці кабелі, пойти на це витрати, але потім мати можливості комунікації цих проводів під інші алгоритми. Зрозуміло? Тому це не питання, що краще. Це питання, на що у замовника вистачає грошей. Ось. А автоматів тут теж такий варіант. Дивіться, чомусь сучасні електрики дуже полюбляють ставити ці автомати. Їх дуже велика кількість. Вони вважають, що якщо в кімнаті 10 розеток, то треба на кімнату 10 автоматів. Я їх щиток скоротив десь в два рази від першого варіанту. Тому що я їм постійно нагадував, що я будую приватний будинок, це не офісне приміщення. Так, в мене декілька блоків розеток, тому що декілька варіантів планування і розстановки меблів. Але компа в кімнаті тільки два. Хоча розеток в мене 10. Зрозуміло? Тому мені не потрібно кожну розетку ставити на автомат. Мені достатньо поставити один автомат на всі розетки в цій кімнаті. І ось тут так, треба це відслідковувати і з електриками про це розмовляти, щоб вони зайвого не ставили. Але 42 автомата це небагато. Я вам скажу так, в мене їх більше. Тому що і за перекомунікації там все ж таки повинні бути додаткові місця для встановлення автоматики. Ось, тобто щитки треба більше, чим у вас автоматів. Тоді.